Кухня, простора душова та кімнати допомоги. Капітально відремонтована будівля Кропивницького міського центру запобігання та протидії насильства відкрив свої двері нужденним. На базі центру є притулок для постраждалих, а також кризові кімнати. Гроші на зведення центру виділяли міжнародні організації та держава. На повну потужність хаб вийде до кінця травня. В кризовій кімнаті можна перебувати до 10 днів, в притулку максимум до 6 місяців. На сьогоднішній день до структури даного центру входять такі структурні підрозділи. Це денний центр з кризовими кімнатами, також притулок щодо для осіб, які постраждали від домашнього або домашнього насильства, або насильства за ознакою статі, також мобільна бригада надання соціально-психологічної допомоги. У нас на першому поверсі розташовані дві кризові кімнати, які розраховані на 5 осіб, і також є у нас ще додатково два переносних ліжка, які ми можемо, якщо буде потрібно для розмістити більше людей, ми зможемо до 7 осіб розмістити в цьому приміщенні. Також тут є робочий кабінет для працівників кризової кімнати, і також є побутові кімнати і кухня. У 50-кілометровій зоні Кропивницького, як і в самому місті, працюють дві мобільні бригади. Психологи, кейс-менеджери та соціальні працівники виїздять на виклики, аби допомогти людині в кризових ситуаціях. За потреби можливий трансфер до шелтера або лікарні. Наша бригада запрацювала з кінця серпня минулого року. За цей час було дуже багато різноманітних звернень, які нам передавала або поліція через Державний департамент соціальної політики, і також були самозвернення. Ми будемо співпрацювати з цим притулком, кризовою кімнатою, тому що дуже часто ми як швидка допомога. У Кропивницькому на базі ЦНАПу створена робоча група реагування «Центр допомоги врятованим». Тут є спеціальні кімнати, де розглядають ситуації, з якими приходять постраждалі. Саме сюди можна звернутися із проблемами сексуального насильства. Фахівці центру, а це юристи, психологи та волонтери, чергують весь робочий тиждень. Ця допомога безоплатна та конфіденційна. Абсолютно кожен може отримати комплексну допомогу. Що мається на увазі? Це допомога психолога, допомога юриста, тобто правова, соціальний працівник та кейс-менеджер. Акцент на роботі в Центрі допомоги врятованим, в тому числі на виявленні випадків сексуального насильства, які пов'язані з війною, та на виявлення випадки гендерно зумовленого насильства. Абсолютний супровід, наприклад, якщо людина звернулася з домашнім насильством чи з насильством, яке було пов'язано з війною, кейс-менеджер супроводжує її до закриття її потреби. Тобто, якщо це потрібно звернутися до правоохоронних органів, до медичних закладів, так, до закладів охорони здоров'я. Сьогодні ж в рамках проєкту «Вистоїмо разом» ВОДА провели робочу зустріч, метою якої є вдосконалення системи підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного із війною. Для опрацювання обрано три компоненти – міжнародна співпраця, створення системи реагування та розробка нормативно-правової бази. Збройний конфлікт поставив перед нами нові завдання. Ми боремось не тільки з домашнім насильством, гендерно-зумовленим насильством, ми ще маємо створити систему боротьби, протидії, підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Дуже добре, що ці напрацювання знаходять практичне втілення в різних регіонах України, в тому числі тут, в Кропивницькому, завдяки співпраці із Українським жіночим фондом, який при підтримці Європейського Союзу реалізує проєкт «Вистоїмо разом», при підтримці Фонду народонаселення ООН, який є великим партнером уряду, з яким ми разом створюємо центри допомоги врятованим, один з яких відкритий тут. Програма охоплює всю Україну, зокрема 14 областей, та розрахований на 18 місяців. Проєкт виконує Український жіночий фонд у партнерстві з громадськими організаціями країни та за фінансування Європейського Союзу. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.